Діана Стасінчук з Калуша здолала дистанцію 200 метрів. На участь у змаганнях, каже, з радістю погодилась. Мені дуже подобається взагалі 200 метрів, тому що я себе тут дуже вільно почуваю, ніби якось злітаю, адже на довгих дистанціях такого не відчути. Вікторія Подлісецька легкою атлетикою займається вже 5 років. Спортсменка говорить, що на змаганнях в Івано-Франківську вже не вперше. Спорт взагалі просто дуже загартовує, і це не перші мої змагання. Я беру участь у багатьох змаганнях і в різних містах України. Це таке чергове випробування для мене. І ось я тут очікую, звичайно, найкращого, а вже буде, як вийде. Ми маємо бігти естафету 4 по 300. Керівник змагань Олена Мельник розповідає, що цього року на турнір зареєструвалося 16 команд з різних областей України. Багато бажаючих, які хотіли все-таки позитивно і з радістю помінути Ярослава Олександровича Труковського, це був директор цього коледжа, Івано-Франківського коледжа фізичного виховання. І ці змагання проводилися, звичайно, для того, щоб популяризувати легку атлетику. Переважно це буде бігові забіги. От із бігових забігів найбільш буде цікавий такий забіг, це на 3000 метрів серед чоловіків, де будуть брати участь спортсмени високого рангу. Ольга Клим, Роман Булелик, UA Карпати.